Ясно, що Дзензелівський підводив деяку теорію, що то є западноукраїнські діалекти. І ясне діло, що це йшло в руслі тої політики совєтізації, бо ми знаємо, що главна фактично главний міф заключався в тому, щоб ушитких русинів назвати закарпатськими українцями і прикопчати ті території до України. В 1944 році, і вся теорія, вона фактично в совєтські часи, вже в 20-му, 18-му, 19-му видимо, як совєтські ідеологи, і ще 19-й рік, 24-й, фактично от, по смерті Леніна, так, бо у Леніна ще була своя концепція, там фінам віддати Фінляндію, так, о праві нації на самоопределення, його такі важні статті, що якщо нація хоче самооприділитися, то вона має право вийти із деякого імперії. А от уже по смерті Леніна сталінізм, він вже чітко означував дальший путь якби експансії, і вся експансія йшла в Карпати, так? Ішла в Карпати, і в Карпатах треба концептуально, вже в 24-му році була визначена концепція, і вона звучала так. Ушитки русини в Карпатах, хоч би вони себе русинами означували, називали, вони не є русинами, вони є українцями. От. І то значить, що коли вже вся перша концепція була, її поєднали із другою концепцією, що закарпатські українці мають воссоединитися в рамках совєтської України, то фактично ідеологія привела до того, що були не прикапчені ці території, вони могли бути прикапчені, так? Бо ніч такого не є, ми знаємо, що 1000 років ці території могли відноситися до Болгарського княжества, тому, так, і князь Лаборець був васалом болгарського князя, так, і до кінця Семена, так, визначеного болгарського князя Семена, так, як мадяри по пам'яті написали, що Салана, князь Салана, так. А далі воно було частю німецького світу, мадярського світу. Прикапчати можна території, але убити народ, заказати тот народ, оце був величезний гріх тої ідеології, яка не дозволяє нам низько говорити, що це було визволення. Це була класична анексія тих територій, і це був великий гріх проти того народу, котрий ніякого зла не зробив.